Лайв-студія на сьомому. Для вас працює Анна Полякова. Говорити ми будемо про атракціон щедрості від Одеської міської ради та про рішення її, власне, виставити на продаж 18 об'єктів комунальної власності. Говорити на цю тему ми будемо з нашими гостями. Це Ольга Квасніцька, депутатка Одеської міської ради, Ольга Баклаженко, головна редакторка видання «Усі», Михайло Борисов, економіст, а також Олександр Степанюк, співзасновник волонтерського руху «Спільна мета». Вітаю наші студії. І одразу задаю питання нашим телеглядачам. Звучить воно сьогодні наступним чином. Продаж комунальної власності для міста означає можливість заробити або ж загрозу чергової забудови. Також у нас відкриті телефонні лінії. Ви можете телефонувати та ставити свої питання, ділитися думками і писати, безумовно, на номер Viber, який ви бачите на екранах своїх телевізорів. Це ж питання у форматі Бліц ставлю нашим гостям. Ольга Квасніцька, почнемо з вас. Ну, філософія прозорого управління комунальним майном повинна бути запроваджена тільки для того, щоб наповнювати бюджет міста. Але у нас це відбувається навпаки. Нема прозорості, а є наповнення виключно карманів чиновників. Дякую. Дякую, Ольга. Ну, я хочу сказати, що, звісно... Я бачила скептичний доволі ваш пост. Я хочу сказати, що, з одної сторони, звісно, управляти комунальною собственністю потрібно. І потрібно где-то продавати, где-то здавати в оренду, где-то оставляти городу чинити. Но на сегодняшний момент я хочу сказать, что самое для меня главное, что у нас нет никакой стратегии управления коммунальной собственностью. То есть у нас в данном случае нет никакого понимания, для чего мы это делаем, а просто брать, продавать и деньги растворять в бюджете, но это все равно, что, я не знаю, продать машину и купить туфли. Ну, нужно досить, это делать? Ну, можливо, комусь і потрібно. Тут така справа. Мета, яку виправдовує, власне, міський очільник, коли він проводив це засідання, мовляв, в нас є діра в бюджеті. Тож давайте її перекривати. Ось таким чином її можливо перекрити, розуміючи масштаби. Ну, во-первых, я вже писала, что я не разделяю оптимизма Сан Саныча Ахмерова в том, что они получат 61 миллион. Я вот сегодня просмотрела достаточно много продаж Департамента коммунальной собственности. Во-первых, такого удорожания, как он говорит, с 61, как они оценили лоты, до 80, я не вижу, чтобы настолько дорожали объекты. В основном либо один покупатель, либо 2-3 покупателя, один из которых отказывается от ожидания. То есть конкуренция в основном незначительная, и подорожание цены не настолько разительно, если оно происходит. Мало того, происходит и обратное, когда торги не проходят, то есть они проходят неуспешно, лот что делает? Дешевеет. Со второго, с третьего. Мы видели это, кстати, на примере стадиона «Черноморец», угу, и на примере бизнес-центра «Шевченковский», когда у нас лот дешевеет, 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 и в данном случае может вообще уйти за копейки. И тут есть интересная такая история, сразу скажу, что если вы откроете часть из этих лотов, например, диспансер на Веры Инбер, против продажи которого я очень давно выступала, потому что это нерационально медицинские здания, особенно в центре города, продавать. Опять же, может быть, это не медицина, может, надо, не знаю, там отдать его налоговой, которая занимает детский садик. Или занимает вот на французском бульваре, создает серьезную проблему. Но, может быть, разные варианты. У нас есть масса госуправлений, которые, например, существуют на сегодняшний день в наших коммунальных учреждениях. Это бывшие детские сады. И вот, может быть, переселить, освободить и сделать хорошее для города. Но я об этом вообще не слышу в последнее время. И поэтому я хочу сказать, что очень часто эти здания уже занимают арендаторы. И Вера Инбер достаточно свежее решение про передачу в аренду. Если в 2018 году вы приняли в коммунальную собственность, то есть 3 года договор аренды, считаем, это 2021-2022 год, только он закончится. Но какой же человек, кроме самого арендатора, захочет выкупать и ждать 2 года? Тут интересный момент, что имеет он первочерговое право на выкуп? Нет, если аукцион не имеет права. Они хотели вот как раз диспансер продать по системе малой приватизации за так называемое улучшение. И мы выходили, проверяли и показывали фотографии, что этот диспансер, ну там формально провели эти улучшения, как это достаточно часто бывает. И после этого вопрос был снят с заседания комиссии по коммунальной собственности. Он не вышел на сессию. И вот сейчас мне вот написали в Facebook люди, что достаточно активно ведутся работы по реконструкции здания. То есть я понимаю, что тот человек, который арендовал, он понимает, что он, скорее всего, выкупит это здание. Иначе зачем бы ему надо было вести активно сейчас работы, показывать так, благодарность в нас вона не зашкалює, все ж таки. Михайло, ваша думка, чи може стати ось такий інструмент продажу комунальної власності можливістю в даному випадку перекрити ось цю страшну діру в нашому бюджеті?
Нет, ну, скажем так, масштаб бюджетной дыры и ожидаемая даже вот самая радужная, так сказать, выручка от продажи объектов недвижимости, они несовместимы. Более того, поскольку вот нет какой-то стратегии деятельности наших этих городских властей, то есть хорошо, мы сейчас заработаем эти деньги, а на что мы их потратим, то есть... Опять-таки, надо подходить к проблеме системно. Значит, если образовалась дыра в бюджете, то есть известные способы решения этой проблемы. Нужно анализировать, во-первых, почему возникла эта проблема. То есть эти вопросы нужно поднимать. Не просто давайте продадим, сейчас что-то там залатаем, а дальше что, как-нибудь это будет. Дивіться, посилаються навіть і на коронавірус. Мовляв, ось ця пандемія всесвітньо, вона серйозно вдарила саме по нашому бюджету. Неочікувано, але так. Но не только пандемия ударила по нашему бюджету. Думаю, что ударов тут по нашему бюджету городскому было нанесено много. Ведь посмотрите, что происходит в городе. Ведь сколько предприятий вот за последние там годы, я уже не говорю десятилетия, сколько позакрывалось. Вот одно из последних, по-моему, прекратило вот такая известная, в общем-то, не только у нас в городе предприятие, как кондитерская фабрика, по сути дела, она прекратила работу и так далее. То есть исчезают источники наполнения бюджета. Что делает город для того, чтобы сохранить рабочие места? Более того, значит, вот сейчас пандемия почему-то не остановила нигде строительные работы. По городу масса каких-то непонятных какие-то строительных компаний, идут куча стройплощадок, и более того, я уверен, на 90%, что как минимум половина работников, если не более, это на этих стройках, они вообще не оформлены. То есть они не... Так, то есть это вот источник наполнения бюджета. И строительным работам вот эти вот, которые идут от побережья, я не знаю, там по всему городу, никакой коронавирус не помешал. В данном случае тогда можно сказать, что идется про, возможно, даже черговую загрозу забудови, то, что если мы продаем эти объекты. Але це не про те, аби дійсно підлатати якось наш бюджет, направити кошти на ті аспекти, які б могли допомогти в подальшому розвиватися. Так, а в чому розвитті? От була б стратегія розвитку, було б зрозуміло, що хорошо, ми зараз продадим ці об'єкти, ми вложимо вот деньги вот туда-то і туда-то, і вот дальше ми получимо розвитку. А зараз о каком розвитті йде річ? Никакой стратегии нет, никаких планов нет. Давайте просто вот будем латать бюджет. Ну, латаем. Так можно без конца латать. Да, более того, я предлагаю тогда уже, вот, предложил Геннадию Леонидовичу вместе с его, так сказать, фракцией, давайте продадим здание мэрии на Приморском бульваре, пусть они переселяют сюда, к кладбищу, на ту самую улицу, и будет встречать мэр почетных гостей прямо возле кладбища. Для чего? Я думаю, что за полмиллиарда гривен как раз дыру в бюджете можно будет продать это здание и закрыть дыру в бюджете. Давайте уж так подходить радикально. Ну, якщо виходу немає, то ж давайте розмірковувати і так. Олександр, ваша думка? Ну, я згоден загалом з репліками моїх колег. А я хотів би зауважити, що зазвичай щось продається для того, щоб щось купити. Да, у нас виходить дійсно, що наміри щось продати. Ну, але продати. Ж, аби щось купити, не потрібно. Щось не потрібно, потрібно продати. Я ну, згоден, якось так. Ви також знаєте, що в нашій країні так історично склалося в незалежність, що держава або комунальна власність управляється найменш ефективно. Ну, як, що не скажи, держава є поганим власником, і це треба виправляти. Перехід до ринкової економіки так чи інакше передбачає зменшення ролі держави і органів місцевого самоврядування в управлінні власністю, зменшення долі власності належній комунальним підприємствам. Але ж для того, аби подолати якийсь дефіцит бюджету, існують інші спеціальні механізми, фінансові механізми, такі, якими не цурається користуватися українська держава, коли запитує там кредит МВФ, скажімо, для рефінансування боргу, так? Можливо, було би взяти якийсь борг для рефінансування цього. Знаєте, ну, в нас мене, вже стільки боргів, угу. Ми так... Мене поправлять, напевно, економісти, якщо я щось не так говорю, але... Ми з такою заздрістю постійною, власне, беремо, нам можуть позаздрити, власне, цій динаміці. Так, ми весь час, Одеська міська рада, ми тільки чуємо, що бере під якісь там проекти, реструктуризує свої кредити,
кредитні зобов'язання. Ну, невже для того, щоб... Ну, це дуже зухвало, на мою думку, покривати свої корисливі наміри турботою про дірку в бюджеті, яка виникла внаслідок коронавірусу. Дивіться, це б нічого, так? Йдеться про частину будівлі, які, в яких раніше розміщувалися виконавчі органи міськради, але і ті, які не входять до цієї категорії. Власне, знаю, що суспільство обурюється той факт, що намагаються продати будівлі, які розташовані безпосередньо парк Шевченка, так? Ось, я хотів би зауважити, що я вчора буквально був, пройшовся по парку Шевченка і перевірив стан цих будівель. Ви знаєте, ота трамвайна зупинка бельгійська, бельгійського типу, знаходиться у відреставрованому стані. Вона раніше належала, напевно, і зараз належить на балансі парки Одеси, підприємство раніше там керували звідти, а зараз вона там якась одеська булочна, там зробили ремонт, там все виглядає так охайно, дуже ведеться підприємницька діяльність, напевно, сплачуються певні кошти, до поступають до бюджету цього комунального підприємства. Мені не здається, що воно потребує, воно не ефективно використовується. Мені здається, що просто якісь підкилимні, знаєте, там домовленості вирішують зараз долю оцих будівель. А про те, що там... На вашу думку, що там може з'явитися? Я не знаю, що там може з'явитися. Я проти того, аби такі об'єкти передавалися у власність без будь-яких обмежень щодо їх майбутньої долі. Я знаю, що, зокрема, один об'єкт, це Мерзліївська 1/5, який називають в рішенні Одеської міської ради отдельно стоящим нежилим поміщенням, на самом ділі є сценою такого літнього театру «Огні маяка». Так. Це сцена літнього ми театру. Ми знаємо, що там ярмарка намагалася проходити. Був, хтось казав, що там буде, власне, каток. Але його наразі... там, якщо я не помиляюсь, жодного разу не було. Лише об'яви висіла по парку, мовляв, приходьте, але там було зачинено. Ось тут дійсно цікавий момент. Власне, щодо таких, знаєте, в лапках туалетних схем, в цьому ж парку Шевченка, небагато хто знає, але тим не менш, на місці громадського туалету, вибачте, з'явився двоповерховий ресторан кілька років тому. Він досі там є, він функціонує. Ну, це нова будівля. Ну, це ж ще й нахалстрой, тому що, наскільки я пам'ятаю історію цього документа, вона дуже багато разів розглядалась. Тобто, але не так багато. В чому проблема передачі в частну власність якихось таких об'єктів? Тому що вони починають постійно розширятися, увеличуватися. У нас є по разным, различным вариантам, я не знаю, от черных регистраторов до реконструкции всего остального, возможности постепенно этот объект расширять, двигать и так далее. Вот я, например, приведу вам свежий пример. Это переданный туалет на 11-й фонтана, который КП «Побережье» отдало, сейчас написано, землю хотят отвести под объект рекреационного назначения. На секундочку, он там, по-моему, 35 и 34 квадратных метра, а отводят 150. Ну, разница есть? И на эту разницу, скорее всего, вырастет потом некий кафе, ресторан. А это наши с вами проходы, тротуары. Это вообще наше с вами место. Уже можно сказать, это відсутність. Я хочу сказать, да. У нас есть телефон, звонок. Очень большая эта проблема. Так, и повернемся. Витаем у вас. Добрый день. У меня вопрос к уважаемым экспертам. Не кажется ли им, что такая срочная продажа может говорить о том, что Геннадий Леонидович и его команда не очень верят в свое светлое будущее? Женя, привіт. Дуже добре. Вони пішли запитання. У закат. Ну, якось так, скоріше. Дуже добре запитання, і все це дійсно виглядає саме так. Я, знаєте, можливо, не дуже сподобається нашим телеглядачам те, що я скажу, але я хочу два моменти зазначити. По-перше, місто не повинно займатися адмініструванням і здавати своє майно в оренду, бо ми побачили з вами, що від оренди до бюджету надходить незначна частина коштів, і вона не спасає ситуацію. Місто не повинно інвестувати в свою власність, якщо вона не потрібна йому для стратегічних об'єктів, для виконання основних завдань – це соціальних, транспортних і таке інше. Місто повинно займатися стратегією, надавати послуги належні нам, слідкувати за порядком і, звичайно, реалізовувати соціальні і інші економічні там завдання, які вона передбачає. Тому ми дуже чекали, і я дуже була і раділа, що ми отримали новий закон про малу приватизацію комунального майна, тому що він передбачав аукціон. Ви пам'ятаєте, що ми неодноразово говорили, що аукціони потрібні, і аукціони повинні бути прозорими, тому що ринок сам
становить ціну. І навіть сьогодні, якщо ми будемо думати, що той чи інший об'єкт, який доцільно продати, бо він не потрібний громаді, то ринок може встановити таку ціну, що ми навіть і не будемо, ну, будемо задоволені тим результатом. Тому питання заключається в довірі до цієї влади. І я з вами згодна, що той перелік, який швидесенько винісся, і ви бачите, що з порушенням регламенту він сьогодні надійшов в 16.49 на пошту кожному депутату. Зайшло 18 об'єктів. Які настрої серед депутатів? Чи спілкувалися з кимось? Як вони сприймають ось таку інформацію, ось таку пропозицію? Ви знаєте, я не спілкуюсь з усіма, але я знаю, що одні із колег радіють, що тепер виключно все через аукціон, як заявив Геннадій Леонідович, як написано в законі. Але в законі написано «продаж виключно через електронний аукціон». І отут зверніть увагу на проєкти рішення, хай всі одесити читають. Приватизація об'єктів, вони хочуть шляхом продажу на аукціоні. А це велика різниця. Електронний аукціон через систему, наприклад, Прозоро, яка покаже результат. Якщо, можливо, ви виведете інфографіку, яка за 19-й рік існує, система Прозоро нам подала, щодо міст, які війшли в рейтинг міст щодо застосування системи Прозоро, щодо малої викупу по шляху малої приватизації, то ви побачите, що Одеса використовувала систему Прозоро і заробила тільки 114 мільйонів. Львів – 336. І от в цьому питанні основне, що не буде продажу по ринковій ціні, що немає довіри до того, що вони нам зараз пропонують. Але я хочу зазначити, що важливо робити аналіз майна. І комунальне майно громади треба відчужувати за найвищою ціною для того, щоб садки будувати, дороги робити, транспорт покращувати. Але на порталі відкритих даних все майно, яке є в громаді міста Одеси, відсутнє. Воно не оприлюднено. Не оприлюднено з посиланням навіть на інформацію кожного балансоутримувача такого майна. Я 3 роки намагаюся і прошу, дайте, щоб громада розуміла. Але ж цієї відкритості нема, тому філософія публічного управління, публічного продажу з Одеською міською радою, мерії і його команді Труханова, не може бути відкритою, чесною. Давайте, я не довіряю і не буду голосувати. Щодо аргументації самого мера, почуємо, що він сказав вчора. В теперішній час, на сьогодні, особливо має особливість дуже важлива. Тому що, ви знаєте, по нашим очікуванням, на жаль, недополучимо в бюджет досить больших грошей. Це Світлана Миколаївна мене доповнить. Десь приблизно до 500 мільйонів гривень можемо ми отримати в наш міський бюджет. Там 400, чуть більше 450 мільйонів, до 500 мільйонів. Тому в цілому важливо для нас кожна копійка, яку ми збираємо, наповнюємо бюджет. Копійка гривню береже. Якось так можна підсумувати. Досить серйозно видав цю промову наш міський очільник, скорботно. Але ось все ж таки виникає питання. Ці аукціони, чи дійсно вони мають на меті підлатати, як вже було зауважено, ось цю діру і цю скорботу подолати, яку ми побачили щойно на обличчі нашого міського очільника? Я тільки репліку, щоб була можливість гостям сказати. Слухайте, ну, по-перше, треба вчитися нашому меру української мови, або вже я не знаю як. Ну, це просто я не могла зрозуміти, що він каже. Я хочу підкреслити, що згодом він перейшов на російську. А, слава Богу, бо ну зрозуміло взагалі, що ця людина хотіла сказати, а одеситам дуже важливо зрозуміти, що ж наш очільник говорить, і як він передає цю інформацію. По-друге, я вже сьогодні можу рекомендувати нашому меру і Світлані Миколаївні, я називаю його господаркою бюджета, звільнити частину робітників виконавчого комітету, і вже буде трошечки зменшено затратна частина. Кожна копійка дуже важлива. Я пропоную через аукціон відкритий віддавати право
оренди пляжів, які вони за хабарі збирають, право мафії, які вони встановлюють знову ж таки. Ви розумієте, можна, і ще саме головне, ну давайте тоді коштористи робити чесними. Чому до сьогоднішнього дня не підписала мерія з такою міжнародною платформою КОСТ договір? Щоб кошториси проходили такий аналіз, щоб кошториси не завищувалися, бо ви знаєте, на вищепний ряд ми вже говорили з вами, скільки денег ми кредитних віддадим і получимо, ну, прекрасно, може бути, в їх розумінні благоустройства, але не в розумінні громади. Тому завжди можна знайти можливості, якщо є бажання. А якщо бажання набити кармани путем непрозрачного аукціону, і от нарушення, а нарушення вже є, я сказала, без регламенту, ми не маємо, в нарушеннях регламенту ми не маємо права голосувати. Ну, я хочу сказати, що тут ще є такий момент про те, що дійсно цей документ розмістили, от якщо у нас було утром засідання сполкому, то в 4 з чим-то часа дня він тільки з'явився, тобто на самом деле нарушили право багатьох людей на ознакомлення, ведь у нас є норми законодавства. І я ще хочу сказати по поводу математики, економіки, я от не полінилась, у мене була часть даних по оценці поміщень, які продаються. Я їх перевела в долари, ну, як у нас продають недвіжимость, часто в Одесі. Ну, просто, щоб воно було наглядно, на квадратний метр. І от я можу, наприклад, сказати, що от на Дерибасовській 8 у нас около 500 доларів за квадрат поміщеннях, причому, судя по візуалізації, отремонтованих поміщень. 340 доларів – це пар Шевченка Вери Інберг. Управління ЖКХ 80, ну, по Успенській, 400 доларів метр. А вот на Терешковой 185 долларов в метр, но там хуже состояние. Так вот, мы пересчитали с коллегами, если взять Евромэрию, только ремонт и только покупка 185 миллионов. Я не говорю про мелкие ремонты, про мебель и все остальное, как будто до этого чиновники управления их стояли просто, стоя работали, у них не было ничего, ни компьютеров, ни столов, ни стульев, потому что если посчитать, будет примерно 500 миллионов. Так вот, если взять только основной базовый ремонт и вот эту покупку, получается, что здание, квадратный метр Евромэрии нам обошелся 828 долларов. Ну, то есть, на самом деле около 1000. Там такая локация, такий вид. Вікон, сусіди, що... опять же, тихі. Ну, ось це була запорукою такої вартості, тому що... Тобто, може бути, Євромерію правильно продати сьогодні, закрити бюджетну дірку за 500 мільйонів, яка вона обійшлась місту, і ми тоді отримаємо одразу закриту дірку, управління виселить назад, поки нічого не продали, і все тоді виходить нормально у нас по-чоловічески. Ольга, якщо у вас буде можливість, запропонуйте, будь ласка, міському очільнику нашій владі це зробити, наведіть ось цю калькуляцію, можливо, вона дійсно має місце бути, тому що ми чули вже і від економістів, що дійсно це може бути серйозним вихідом з ситуації, коли ну не можемо ми подолати та знайти кожну гривню в кожній кишені. От, до речі, ви звернули увагу на те, що об'єкти приведені до такого стану, в яких вони не були останні 30 років. От будинок побуту на Героїв на Терешковій, да, вулиці. Да-да-да. Взагалі, ми як організація громадська зверталися десь 3 роки тому, там жили бомжі-наркомани, щоб її якось привели в якийсь лад, цю будівлю. Вчора я там проїхав, дивлюсь, євровокна, ремонт, значить, всюди все робили за бюджетні кошти. Відремонтували всі ці будівлі за бюджетні кошти, занизили ціну, і зараз, щоб продати через непрозорий свій аукціон, уже виходить відремонтований за гроші громади об'єкт. Ну, це просто оборудка. А дивіться, це знову ж таки коронавірус, пандемія, вартість нерухомості, вона впала. Та там не було такого ремонту, коли там були ці департаменти. Слухайте, всі управління. А знаєте, що зараз відбувається? Вони зараз дуже швидко вичищають гарні об'єкти від ЖКСів, від різних управлінь. На французькому бульварі ЖКС Фонтанський. Знаєте, де знаходиться? Французький бульвар 15. Там дуже швидко їх вже виселяють. Ну, да. Сусідні дом ділять ремонт. І що думаєте? Що це ж, розумієте, ми з вами зв'язалися з носкими баригами. Вони ж кручу-вірчу, запутать хочу. Я вже це говорила. Це от така не дуже, може, хороша термінологія. Ольга, чи не спілкувалася ви з Михайлом Саакашвілі? Це його улюблена фраза. Барих, ви знаєте, навіть хтось зробив ремікс з його участю. Буде час. На сесії Одеської міської ради я тільки заявляла, що кручу-вірчу, запутать хочу, ну і тоді отримала дуже багато таких, знаєте, дуже образливих речей відносно мого померлого батька. Ну, але це таке. Вони ж всі там незрозуміло, як виховані. Тому я хочу зазначити, що нас чекає, якщо ми не зупинимо 10-го числа, оце отакий вивід продаж
перше продаж через якісь там аукціони нашого з вами майна, то, звичайно, наб'ються кишені чиновників, депутатів певних, для того, щоб іти на вибори. Бо їм треба гроші, вони будуть заробляти, щоб потім скуповувати голоси. Тому дуже прохання велике, розказуйте правду, хай читають виключно закон. І на сесії, звичайно, будемо задавати питання, як ці об'єкти будуть продаватися. Бо мені важливо, щоб це все здійснювало. Якщо вже так вони прийняли рішення і ми не зможемо зупинити, то це повинно бути виключно на електронному аукціоні. Виключно ринкова вартість повинна бути як можна найвища і повинна бути конкуренція. Хто знає, але ж це не повинно бути швиденько, розумієте? Це довгий процес, який прозоро проводить. І я вчора слухала дуже цікаву промову директора прозоро, де він показав, що дійсно є результати, міста повинні навчитися працювати з цією системою. От ви знаєте, пані Олю, ви кажете, що ви тільки сьогодні отримали, і було, ну, це повідомлення, і було порушено регламент. Так, так. Звісно, ну, як було, завжди. Як завжди. А от нас, як громадськість, ми теж позавчора про це дізналися з відкритих джерел, да? З публікацій ЗМІ, і наступного ж дня вранці захотіли потрапити на засідання виконкому. Це ж взагалі-то можливо. А зараз онлайн. А нас не пустили, через коронавірус. Слухайте, у них проблема коронавірусу, вони заяву не можуть розглянути адвоката. Мені не можуть службове розслідування провести по дитячому садочку Каркашадзе. Вас пускають, і сьогодні Вербицька, пам'ятаєте, пенсіонерка на сесії виступала, якій не придають у власність її 4 соточки, яка вона в 90-х роках отримала. Також не запросили, бо коронавірус. Таким чином вони роблять свою справу. А ми з вами потім це розхльобуємо. Причому коронавірусний карантин у них буде тривати до 22 червня в міській раді, щоб ви розуміли. Ви знаєте, нікого там друга хвиля, давайте не будемо зарікатися, тому що все може бути. Я хочу сказати, що дуже странно з цією приватизацією, то, що паралельно город оформляє землю під частину об'єктів з пам'яткою під викуп. Ну, причем, несколько удивил список, потому что был, например, там на Старопортофранковской 10 диспансер, который уже, меддезинфекция, который уже продан через Прозор СЛ. Почему город начинает делать землю, я тоже не совсем поняла. Веры Инбер был участок, и вот тот самый туалет, что я сказала. Но вот сегодня как раз на бюджетной комиссии несколько из этих объектов, я не знаю, из-за резонанса или чего-то другого были сняты. Я спросила у Олега Борисовича Брендака, почему. Он мне сказал, что здания Веры Инбер и на Старопортофранковской, они находятся в сложившейся жилой застройке и сложная конфигурация участков. Поэтому сняли вот с повестки дня сессии. Зато вот внесли продажу бомбоубежища в районе Французского бульвара. Я не знаю, знаете или нет. Еще не да, не вот то самое АРМ фирме. Это бомбоубежище, сверху которого расположена детская площадка. Да, да, да. 7 соток земли. А, в Отраде, да? В Отраде. Будет ждем пятиэтажка. Да. Да, не, ну уже есть градусловие, пятиэтажный жилой дом. А там же застройщик Дябла. Дябла, да. А, ну так вот, бачите, все для них. Так само и земля відводиться чому. Причем там очень странно по документам, то есть когда город продавал, было 400 метров помещения, а потом каким-то образом с помощью неких регистраций стало 700 квадратных метров. То есть изменилась и под 700 метров можно уже отводить 7 соток. Да. Ну, в общем, пятиэтажка на месте бомбоубежища, по-моему, это прекрасно в стране, которая находится в состоянии войны. А в мене питання щодо громадськості. Так, чи можна казати про те, що зараз потрібно усіляко, власне, активізуватися громадськості, щось робити, змінювати, тому що ми розуміємо, що, ну, власне, дійсно, доки до виборів справа дійде, ми можемо лишитися з носом, вибачте. Все, що ми можемо наразі. А ті, хто приймає участь у цьому, вони поїдуть після виборів, якщо не виграють їх. Ще ви знаєте, жоден міський очільник Одеси часів незалежності не залишився мешкати в нашому місті, окрім першого, по-моєму, да? Що ти комуніст живе в Одесі. Всі поїхали. І я думаю, що теперішній наш міський голова не стане виключенням з цього постидного правила. На жаль. І вони славу своїх попередників ніколи не наздоженуть. Нам як громадськості, ми створили телеграм-канал. Що ми можемо робити? Ми спробували запросити до якомога більше людей і почали більшу активну діяльність вести, бо бачимо, що перед от рік до того, як грядет сверження оцього режиму приступного, я сподіваюся, да, вони почали застолбляти всі пляжі за собою.
Вони всюди позабивали колишки. Це сталося рік тому, коли почали там рости оці на 13-й фонтану, поогорожували все парканами. І ту, ну, і зараз от ми бачимо реалізацію об'єктів комунальної власності, їх перед тим ремонт за гроші комунальні, ну, комунальні гроші. Що нам залишається робити? Це піднімати решту громади і звертатися до депутатів, які все ж таки матимуть доступ до сесії міської ради, аби вони, ну, якомога ефективніше згуртувалися, ну, і протистояли. Бачимо навіть зі слів Ольги, що усі по-різному все ж таки реагують. Наскільки я знаю, в певних із цих об'єктів є інтереси певних депутатів міської ради. Самих депутатів. І певні, і інші, значить... Можете сказати, про які об'єкти йдеться конкретно? Ну, там ті, що вони знаходяться в оренді. Я точно не знаю. Uh-huh. Я не знаю точно, але знаю, що точно є якісь інтереси. І одні, щоб збити інших, хочуть через аукціон їх продати, щоб вони їм не дісталися по праву першочергового викупу. Отак я вам. Uh-huh. Тобто непряме рейдерство, да. Схоже на те, що ми бачили не на 7-му кілометрі. Ой, вибачаюся, це інша історія, тим не менш. Але не можуть вони ж зараз за це робити. За новий закон. Новий закон про оренду комунального майна. І вчора чи позавчора прийнята постанова на 100 сторінок про порядок передачі оренди вже не допускає можливості першочергового продажу. Слухайте, у них є проблема, і це дуже добре. Сірі схеми закінчуються. Але, звичайно, треба утриматися до 25 жовтня, не дати просто попродавати все, що вони можуть, за безцінь. Це зараз треба робити, тому що я розумію, що наявність майна породжує спокусу. І ця спокуса зараз дуже серйозна. Mm-hmm. І тому, ну, ми робимо все, що можемо. Закликаємо одеситів цікавитися, звичайно, бо, знаєте, дуже багато хто говорить, політика не моє. Це ваша власність, слухайте. Mm-hmm. Ми повинні відстоювати. Не взяти бути депутатом для того, щоб захищати город в этом плані. І, ну, я, чесно, я теж пишу в Фейсбуці, і де тільки можу, о том, що відбувається. Я розумію, що ніхто не в состоянии все это следить. Это колоссальный объем работы. Я когда-то потратила 1.5 года на то, чтобы проанализировать только проданные за несколько лет объекты коммунальной собственности. То есть даже не полностью. То есть я занимался этим, ну, несколько дней в неделю точно. И, конечно, когда этим все время только и занимаешься, ты уже видишь примерно, что одни есть группы компаний, есть определенные лица, которые оценщики это делают. Оценщики, да. Все начинается действительно с того, кто оценщики. До этого действительно просто ни у кого не могут дойти руки. И тут действительно всем нужно брать, объединять, потому что это очень тяжелый пласт работы. То, что я вижу сегодня по Прозор СЛ уже делается, опять же, что объекты сдаются в аренду, потом выставляются аукцион, и они от этого автоматически становятся привлекательны в основном для арендатора. Опять же, откройте Прозор СЛ, посмотрите, сколько объектов выкупается или не выкупается, или с одним желающим купить. Так, Михаил. Ну, хотел бы сказать, что чуть-чуть поднять горизонт, что такая же проблема практически по всей Украине. В других городах, вот сколько мы видим вот из Новосиба, происходит то же самое. Что, чем занимается центральная власть? Вот, например, вчера Верховная Рада приняла закон о переименовании генеральских званий. Это очень такой животрепещущий вопрос. Надо было переименовать генеральские звания вот в Украине. То есть, понимаете, когда все прогнило, мы можем, конечно, здесь и нужно это делать, все, что в наших силах, для того, чтобы не допустить полного развала, но нужно подниматься чуть выше и как-то объединяться вот с другими городами, с другими вот общественными организациями по всей Украине, потому что ситуация это не только у нас такая, она везде такая, к сожалению. Ну, закони прийняті. Головне – контролювати тепер їх виконання і порядки прийняті. І це не про генеральські звання. І це вже не про звання, да, але тут ви дуже правильно кажете. СБУ – збитки є. Бюджет недоотримав, зловживання є. Запрошуємо СБУ працювати з нами, ми можемо надати всі документи. Є так люди, у нас які... СБУ, там у Главного управління, яка в МВД є, потім спеціальна антикорупційна прокуратура. Є. Головне, щоб вони захотіли. У нас цих структур, подождіть, у нас, я думаю, що якщо сократити мінімум половину цих структур, то, мабуть, як-то легше стане. Да? Тому що де віддача від всіх цих структур? Де віддача економічна від роботи всіх цих структур? Як не дивно, от момент часу, до якого ми прийшли, сьогодні 2020 рік, ну, не знаю, у мене так сталося, що я так подорослішав вже, до того часу всі правоохоронні органи позбавилися своїх повноважень якимось чином, ви знаєте. От раніше прокуратура була просто таке щось непробивне, ну, в час приїде прокуратура, вам всім хана, а зараз ця прокуратура як
без зубів, без когтів. Взагалі у них наче рук нема. Але бюджетне фінансування на них витрачається. Витрачається шалено, да. Ми ще й городом ремонтуємо здання. І це наші податки з вами. Да, і вони відводять під себе землю, під будівництво. Так само чудово. Потім кругова порука, це вже система. Ну от сьогодні хотіли Нацгвардії відвести на Сахарова землю під будівництво і відвели теж жилого дому. Я не проти, щоб строїли дом на Сахарова. Город должен розвиватися і рости. Но обычно, к сожалению, когда мы видим, что Нацгвардии, полиции, прокуратуре кому-то отвели землю, отнюдь не получают во всем этом доме. Я знаю только один, по-моему, тендер пограничники провели действительно на строительство дома для офицеров с Прозора, с государственным финансированием. Все остальные, ну понятно, 10-20 квартир потом, которые поменяли в Белгороде, Днестровском, Николаеве, Херсоне или бог знает где еще. А мы имеем застроенный микрорайон, у которого города, ну нет, скажем так, ни этим учреждением, ни городу пользы. То есть тут, в принципе, должна быть какая-то система для того, чтобы, ну, если, ну, опять же, хотя бы защитить этих самых офицеров, которые служат. Вот мы видим, построили дом, получили действительно в Одессе, а то получается, ну, такая странная история. У нас лишається кілька хвилин. Давайте проаналізуємо і підіб'ємо підсумки. Уявімо, що все ж таки приймуть і виконують це рішення, що нас очікує. І у випадку, якщо все ж таки щось завадить цьому рішенню, що нас тоді очікує? Ну, скоріше всього, нічого не завадить. Вибачте, що так песимістично, бо не перший раз в сесійній залі і бачу, як голосують мої колеги. Справедливості мало в цьому голосуванні. Тому треба, звичайно, слідкувати за тим, що вже відбувається, і через такий громадський контроль порушувати кримінальні справи тільки так. Тому що закон імперативно зазначив – продаж – виключно через електронний аукціон. Я хочу бачити це, я хочу бачити ринкову ціну. Якщо ми не можемо змінити перелік цих об'єктів, ми повинні просто виконати закон. Дякую, Ольга. Ну, во-первых, я считаю, що продавати отдельно стоящее здание без земли в пакеті – это преступление. Все нужно. Если у нас стоящее отдельно здание на Веры Ингбер, оформляем полностью земельный участок и продаем лот комплексом с землей. Это будет в 10 раз дороже. Вот, Геннадий Леонидович, деньги где будут. Я сразу подсказываю. А не как у нас происходило с тепловиками, пополам здание порезали, потом отвели землю в аренду. Нет, продаем вместе с землей и получаем намного больше. И второе, однозначно, я не жду, что от продажи мы получим более оценочного 61 миллиона, потому что, если посмотреть, часть объектов в плохом состоянии, скорее всего, они не продадутся или уйдут потом с аукционом на понижение. Часть объектов, я не думаю, что они разительно подорожают, может быть, с небольшим шагом выкупят за примерно такие же деньги, поэтому 61 миллион для меня это оптимизм. Дякую. Михайло. Ну что, я бы сказал, что на ворованные деньги счастье не купишь и на тот свет с собой эти деньги не заберешь. Дуже лаконічно, з натяком, наскільки я розумію, Олександр. Тим не менее, имущество это может дальше принадлежать, перейти по наследству, потомкам этих, тих, хто обкрадав цю країну, і це місто, і цю громаду надалі. Ну, я думаю, що тут робити залишилося нам що? Ну, влаштовувати протести, так, треба, безперечно. Іти на вибори, так, треба всім, буде іти. І ставити питання політичної відповідальності тих, кого привели до влади наші пращури. Отож, вже 10-го числа ми побачимо, як все буде відбуватися. Будемо, мабуть, також обговорювати цей момент. І будемо підбивати зараз вже підсумки інтерактиву. Отож, продаж комунальної власності для міста означає можливість заробити, вважає 13%. Відповідно, 87% вважає, що це загроза чергової забудови. Я з вами не прощаюся. Ми побачимося за 10 хвилин. А зараз на вас очікують світові новини. Доброго.